Отже, почнімо розмову з нашими гостями. Андрій Іллєнко, народний депутат і член Комітету з питань правової політики, та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права і політики, сьогодні завітали до нас. Вітаю вас, панове. Одразу хочу нагадати, що сьогодні ми вже не можемо згадувати результати соціологічних опитувань, тому давайте спробуємо будувати наш діалог без оцих цифр і рейтингів. Ну що, перше питання, воно зараз на вустах, напевно, всієї України. Хто кого передебатував? Пане Андрію, вам як здалося, хто кого переміг у цій дуелі? Ну, давайте так. Я думаю, що кожна група прихильників, вже яка сформована навколо певного кандидата, вона якби буде вважати, що вона перемогла. Ну, якщо говорити об'єктивно, нокауту не було. А раз не було нокауту, то, в принципі, я думаю, що більшість лишиться просто при своїх позиціях. Тобто, навряд чи, мені здається, навряд чи зараз хтось там кардинально змінить свою думку після цих дебатів. Той, хто, умовно кажучи, був за Порошенка, він, скоріш за все, і далі буде за Порошенка. Той, хто був за Зеленського, теж навряд чи якось кардинально поміняється. Щодо тих людей, хто не визначився, от, напевно, серед них можуть бути якісь коливання, але, чесно кажучи, я теж не думаю, що саме внаслідок цих дебатів, тому що нічого суперсенсаційного, нічого такого екстраординарного насправді то по великому рахунку не сталося. Тобто кожен говорив приблизно прогнозовано, що він мав говорити, і ми вже все це в принципі чули. Тобто так був момент, що вперше два кандидата стали один перед одним, але як ми побачили, теж якихось грандіозних, неймовірних наслідків внаслідок цього не відбулося. Пане Богдане, вам як перша очна дуель кандидатів у президенти? Я, власне, там є програвший, вигравший. Дивіться, програвших, виграшів немає, тому що ну, це ми живемо все-таки в ту епоху посправди, да, коли це все визначається не через факт, а через його сприйняття. Власне, єдине, що я не зовсім погоджуюсь в тому плані, що серед вболівальницьких аудиторій, я впевнений, що серед ядра Зеленського і серед ядра Порошенка навіть нокаут, мені здається, не зміг би змінити власне ситуацію. Ми зараз говоримо без соціологічної прогнозу, тому не можемо говорити, наскільки та от велика та відсоток людей, які ще не визначився до кінця, або сумнівається, або не впевнений. Мені здається, він все-таки є, і він ще важливим. Але з чому погоджуюсь повністю з колегою, що дійсно не було у того нокауту, не було ось чогось такого серйозного, що могло максимально змінити. Вийшло, що ситуація, що обидва підійшли підготовленими. Можливо, так, всі побачили, що спікер Порошенко і дебатер, він все одно ну, є, власне, сильніше. Ну, тому що він, ну, були очікування. Я правильно вас розумію, ви вважаєте, що немає значення, ніяк не позначиться на результатах виборів, чи були ці дебати сьогоднішні, чи не були? Це лише, дивіться, перше, серед ядра, ні, не позначиться. Uh-huh. По-друге, ядро сформоване у Зеленського так само на антирейтингу Порошенка, тому, відповідно, тут теж дуже важливий критерій, і воно дуже суттєве, це ядро з антирейтингу. І другий момент, ну, все-таки, давайте визначатись так, що люди виголосують у нас за вболівальницьким синдромом. Це зараз трапилося, що вони ще не низька зібралися, і це зрозуміліше стало. Але голосування емоційне, голосування з категорії свій-чужий. Якщо у тебе закладається категорія стосовно того, що ти йдеш мотиваційно стосовно того, що ти не будеш голосувати, і для цього тобі треба якісь аргументи, ти можеш знайти аргументи в цих дебатах, то не є проблема. Але рішення вже твоє мотиваційне, яке ти, може, сам не усвідомлюєш, прийнято було набагато раніше. І сьогодні не відбулось такого карколомного, щоб частина українців могла через 10 років сказати, що на цих дебатах змінилося щось. Хоча б хід передвиборчої кампанії. До речі, оце міштур'я між першим і другим туром, воно видалось, на ваш погляд, пане Андрію, яким млявим, яскравим. Які заяви кандидатів на вас справили враження більше? Мені здається, що ми опинилися в ситуації все-таки шоу, і в чому треба, ну, напевно, говорити відверто, що тут вдалося таки Зеленському втягнути Порошенка фактично на своє поле. Мені здається, незалежно від мого ставлення, але просто враховуючи сам статус президента, мені здається, треба було все-таки пробувати лишатися в своєму полі. Це моя така думка, просто суто, ну, виходячи з якогось певного державницького мислення. Якщо ми говоримо про нинішню ситуацію, то дійсно це не можна було назвати, напевно, класичними дебатами. Тобто це був такий гладіаторський бій, я не знаю, як це назвати, щось схоже на середнє між, не знаю, реп-батлом і грою КВН. Гасел було багато, риторики і гасел було багато, а от ну, власне, в такому стадіонному форматі неможливо говорити по суті. Давайте говорити відверто. Це, я ж кажу, це суміш реп-батла і КВН. Навіть оця от формат, от ми якраз говорили, навіть мізансена, коли стоять двоє ключових, два капітани команди і їхні команди ззаду, і вони, ну, там є навіть оцей от формат в КВН, от щось подібне ми бачили зараз.
Тобто добитися того, щоб це була якась супердискусія фахова, аналітична, воно завідомо було неможливо. Тобто і в цій ситуації, мені здається, що все-таки добре, що хоча б от в такому форматі сталося. Але мені здається, це не зовсім дебати були. Це був такий публічне політичне шоу, я би це назвав так. І оці між першим і другим туром ми його і прожили, в принципі, в форматі шоу. Хотілося б змістовної розмови про наше майбутнє. Сьогодні, ну, я особисто змістовної дискусії про наше майбутнє, на жаль, ну, її не було, бо її, в принципі, в такому форматі бути не може. Зрозуміло. Пане Богдане, як ви вважаєте, як надовго це шоу? Чи не замінно, чи не наступає оця ера, коли замість змістовної політики до нас приходить видовищна політика? Ну, знаєте, я скажу, що це не українська проблема. Тобто, ну, шоу-бізнес стає політикою, політика стає шоу-бізнесом. Це загальний тренд. В цьому випадку ми все одно будемо до цього рухатися. Тому що є певна тенденція, пов'язана з тим, що є державні службовці, є особи, які аполітичні, ну, зокрема, навіть у нас в посадах в Україні зараз передбачається, які приймають рішення. Звужується все-таки прийняття рішень політиками і таки те, що від них очікує суспільство. Відповідно, ну, ці питання все одно звужуються потихеньку, і вони, відповідно, забувають це таким от шоу. Стосовно ідеї, чи було це шоу міжтур'я? Ні, це шоу було не міжтур'я, це шоу було всієї передвиборчої кампанії. Перша теза пов'язана з тим, чому у нас не відбулося оцих дебатів змістовних. Справа не в тому, що вони були на стадіоні. Справа в тому, що відбулася диверсифікація конкретно своїх електоральних полів з самого початку, не тільки Порошенком і Зеленським. Зеленську трохи інша історія, скажу зараз. Но Порошенко, Тимошенко, так само вони всі пішли на те, щоб чітко виокреслити свій електорат і його максимально мобілізувати. Угу. Коли ти себе поводиш таким чином, це означає, що ти не направлений на роботу з не своїми електоральними полями. Певною мірою це логічно, тому що це дорого, але з іншої сторони, хоча б закиди, пов'язані з тим, що ми готові вас приймати, не було. Відповідно, виникає ситуація, попадає в другий тур два кандидати. Одного кандидату чітко свій мобілізований електорат по певним критеріям, ми всіх їх знаємо. Другий кандидат, у якого цей електорат так само мобілізований, але на фоні антирейтингу. Так, і відповідно виникає ситуація. Давайте поговоримо про змістовні дебати. Які можуть бути змістовні дебати? Тобто у одного немає необхідності в них, тому що розрушиться ця хмара рейтингу, у іншого вони є, тому що він, ну, може і сильний, але натикаєшся на спротив. І от стосовно того формату, в який затягнув, тут дуже важливий момент, що затягнувши в дискусію навколо дискусії щодо стадіону, аналізів і всього іншого, був забитий інформаційний простір таким чином, що не було створено технічного цього вакууму, який би команда Порошенка могла б заповнити іншим. Тобто вакууму не дали створити. Ось ну, в чому я з вами погоджуюся, це в тому, що видовищна політика зараз стала трендом в усьому світі. Безумовно. І от поки наші політики ще в часі перед виборчим видовищем та буквально так на ходу виробляють формат спілкування, да, багато хто з виборців вже добре знає, як це має бути. Ми продовжуємо обговорення з нашими гостями. Андрій Іллєнко, народний депутат і член Комітету з питань правової політики, та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права та політики, продовжують відповідати на мої питання. Пане Богдане, давайте з вас почнемо. Які у вас враження від команди Зеленського? Дуже багато нових імен, зрозуміло, що мало досвіду. Як ви вважаєте, здатні вони дуже швидко взяти під контроль державний апарат у разі перемоги Зеленського, звісно? Значить, по-перше, здатні взяти під контроль державний апарат. Якщо ми згадаємо досвід 2010 року, контроль державного апарату був взяти в один день. Зміни голів місцевих державних адміністрацій відбулися. Тут мова поки що про це не йде. Це означає, що під контроль державний апарат в цьому випадку свої межі вони не візьмуть. Чи здатні вони в перший день зайти в кожен з тих, хто був представлений, свої сфери компетенції? Я скажу так, що деяких людей я знаю. Я скажу, що серед цих трьох, ну, як мінімум троє з них, це доктори юридичних наук. Для мене, як юриста, це важливо в тому плані, що, ну, якби вони системні люди. І той самий Стефанчук, про якого ви згадували, так само відомий Венедиктова, і хто у нас там ще три, Гетьманцев. Але, якби, питання в іншому. Вони кожен відповідає, ну, наприклад, люди, які, вони сильні, я знаю, що вони хороші юристи, вони знають, що вони вміють говорити, але сфера відповідальності, наприклад, судова реформа. Це не зовсім то відповідає, що ця людина займалася протягом довгого часу, тому що називалася цивільним правом. І я маю сумніви стосовно можливості їх швидко включитися в цей процес, тобто за тим, що у них відсутній досвід в цій частині. Це ж стандартна проблема. Якщо ти хочеш нових облич, абсолютно нових, які не замарані, так говориш, це означає, що вони в цій сфері, скоріше за все, не мають ніякого досвіду. І це виделка, на яку ти, ну, в принципі, цілеспрямовано йдеш. Друга теза пов'язана з тим, що мені здається, все-таки там, ну, зокрема, стосовно антикорупційних органів. Я знаю два прізвища, які були названі, я знаю їх підходи до формування антикорупційної політики. Я вам скажу більше, що частково можуть змінитися особи,
Та, але політика, скоріш за все, не зміниться, виходячи з їх розуміння того, що треба робити. Тобто, так само, спеціальні органи, НАБУ, САП, НАЗК, просто в певну міру зміненому форматі. А стосовно інших людей, багатьох, я так справді не знаю. Питання в тому, що якщо вони, дивіться, заходять в адміністрацію президента після процесу інаугурації, складення присяги, вони починають займатися профільними питаннями, але, ну, що це дає? У нас заходить парламент на перевибори в жовтні 31-го числа. У нас має після того формуватися новий кабінет міністрів. Тут питання в тому, що цей час у них фактично є для того, щоб розібратися в тому питанні, яке є. Щось нове продукувати вони не зможуть. Парламент буде так само та умовна кульгава качка. Тобто їм потрібен час на розкачку. Я думаю, так. Ну, перше, будь-кому треба час. Зрозуміло. Пане Андрію, от як ви вважаєте, а чи зміниться політика Петра Порошенка після виборів? Чи здатний він очолити дійсно так докорінно свою команду, як зараз це обіцяє, чи все ж таки це риторика? Ну, я думаю, що розумієте, в чому справа. От зараз, хочеться комусь чи ні, я висловлю свою думку. Більшість рейтингу Зеленського – це не рейтинг Зеленського. Це антирейтинг, на жаль, нинішньої влади і президента. Без цифр, будь ласка, без цифр. Без цифр, абсолютно. Я просто бачу це, і, відповідно, найкращий спосіб агітації Петра Порошенка – це його діяльність на посаді президента, його конкретні дії. І тут, ну, мені здається, коли ти діючий президент, доволі складно казати, от ще раз виберуть мене, і я зроблю. Треба зробити вже й негайно. Не чекати виборів. Навіть якщо лишилося там у обмаль часу. До речі, вже зараз показувати. За три тижні між турі цього так званого, ну, можна було щось безумовно зробити. Безумовно. І от це ключове. Тобто тут треба не агітувати словами, тут треба агітувати діями. Щодо команди Зеленського. Ну, я скажу теж свою думку. Я не побачив поки що команди. Поки що це просто люди, яких нам показали по телевізору. Тобто якихось людей, я, ну, в принципі, там мало кого знаю. Я не кажу, що, ну, це різні люди. Але в будь-якому разі це ще не команда. Не видно, що це команда. І більше того, взагалі говорити можна про щось конкретне, коли там імовірний, та зараз кандидат, 21-го буде зрозуміло, хто стане наступним президентом, хто з кандидатів виграє. І от якщо там виграє, припустимо, Зеленський, і він подасть конкретні кандидатури на голову СБУ, на міністра оборони, на міністра закордонних справ, голова Нацбанку і так далі, до парламенту, щоб ці кандидатури були проголосовані, от тоді ми побачимо реально цю команду. Бо нам вже, до речі, чітко так не було сказано. Було сказано, що люди зайдуть як радники в адміністрацію президента, а потім ми їх там ще перевіримо, ще там один цикл, другий цикл перевірки, антикорупційна, ну, ЧКЧ, і от тоді можливо. Тобто це ще поки що... Дуже легко потім можна сказати, що ми вирішили, що ця людина не підходить, з'явиться інша людина. Пане Андрію, це поки що так. Дуже коротко зараз попрошу вас відповідати, бо у нас вже обмаль часу. Вибори 21 числа, другий тур. На вашу думку, є якісь загрози для зриву проведення голосування в цей день? Я думаю, що безумовно певні загрози є. Ми розуміємо, в якій ситуації зараз знаходиться наша країна. Надзвичайно складній. Але все ж таки, мені здається, сьогодні так чи інакше, але держава повинна пройти ці вибори, і ми маємо отримати легітимний результат на цих виборах. Сьогодні дозволяти, щоб процес пішов просто в рознос, не можна. Це призведе до дуже поганих наслідків. І не забуваємо все-таки, що ключові вибори з точки зору реальних повноважень будуть восени, коли будуть парламентські вибори. Про це теж не треба забувати. І лише після цього буде реально зрозуміло наступні 4-5 років, як буде жити зрозуміло. Наша країна. Зрозуміло. Ну, якщо так буде все легітимно, чисто і спокійно, як говорить пан Андрій, 21 числа, пане Богдане, тоді ваш прогноз, коли буде інавгурація? Нового президента або старого нового президента? Ну, я бачу дві мети. Мета, наприклад, якщо обирається Зеленський президентом, йому цікавіше стати президентом проти процесу інаугурації, скласти присягу до 27 травня. Я бачу конкретні можливості законодавчі, я можу їх пояснити, але пов'язані з встановленням результатів, потім оприлюдненням їх офіційним оголошенням. І все-таки у нас офіційне урочисте засідання, на якому складає присягу президент за поданням голови Верховної Ради, призначається парламентом. Я бачу, як парламент може це зробити після на початку червня. Треба розуміти, що у нас є, поза тим, що президент має скласти присягу протягом 30 днів з моменту оголошення результатів, є ще друга норма Конституції, яка визначає, що строк повноважень президента складає 5 років. Президент України Петро Порошенко склав присягу 7 червня.
відповідно, щоб повністю конституційні норми були дотримані і був дотриманий інтерес не розпуску парламенту саме з боку всіх, будемо відвертими, парламенту вигідніше привести до присяги, якщо це буде Зеленський, якомога пізніше. Ініціатива зараз в цьому випадку лежить повністю на парламенті, на центральній виборчій комісії, тому вони можуть собі дозволити. Я б коротку ремарку стосовно того, я погоджуюсь повністю з тим, що команди зараз немає. Це повторення цієї стратегії пов'язане з тим, що у нас є багато експертів, вони щось говорять, а якщо нам щось не подобається, на ходу, це було з одним із експертів дуже, та, якому можна сказати в один момент, знаєте, він щось нам сказав, він підходить, це не наш експерт. Тому, от як не до речі, в тому, що з чим зманіпулював Зеленський, дуже важливо, він обіцяв показати цю п'ятірку, а її не показав. Він показав людей. Для суспільства це важливо, вони побачили, так, що дійсно, щось там хтось буде робити. До речі, 19 числа. Оці п'ятірка не показана. Тому що ця п'ятірка, я розумію, там, генеральний прокурор, СБУ, так, це з парламентом погоджується, але номінує президент. Він мав показати тих, кого він теоретично бачить. Дякую за цей важливий акцент. Все, час ми вичерпали. Андрій Єлєнко, Богдан Бондаренко відповідали на мої питання. Ми з вами продовжуємо.